Всім привіт! Сьогодні ми в садовому центрі «Клуб рослин» демонструватимемо вам барбари Стунберга еректа. Це колючий чагарник з прямостоячими пагонами, який сягає зазвичай до 1,5 метра в висоту. Крона вузька, часом розкидиста. Листя світло-зелене, восени стає пурпурним. Квітки жовті, розпускаються в травні. Добре росте як на сонці, так і в півтіні. Є стійким до умов міського середовища. Мінімальна температура для росту складає мінус 28 градусів. До вологи та ґрунту невибагливий. Є чудовим варіантом для живих огорож. Придбати барбари Стунберга еректа ви завжди можете в інтернет-магазині садівництва «Будяк.нет». Підписуйтесь на наш канал і дізнавайтесь більше про улюблені рослини. З вами була Альона Квітнева. Па-па!